Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Дружків, на початку коротко про головне. 25-річний чоловік разом із своєю 5-місячною донькою провалилися у каналізаційний люк. Сьогодні вночі в одному з миколаївських скверів невідомі вчинили безлад. На миколаївському цвинтарі повалили пам'ятники. Увечері у вівторок, 16 жовтня, на 4-му поверсі 5-поверхового будинку на проспекті Центральному, 22Б, горів балкон. У момент пожежі у квартирі знаходився господар квартири. Чоловік не травмувався. Працівники швидкої медичної допомоги надали чоловіку необхідну допомогу на місці. Парень тут мешкав на квартирі, у дядька, виходить, так. Да. І він тут, вроді би, і смолить виходив, ну, в смісі цигарку, на цю сторону. А що згорівся балкон з тої сторони? У Корабельному районі Миколаєва на вулиці Океанівській, 22, колишній Артема чоловік разом із своєю 5-місячною донькою провалилися у каналізаційний люк. Євген Бойченко розповідає, як все відбувалось. Гуляли з дитином, супруга зайшла домой. Ми гуляли з дитиною, дружина зайшла додому. Тут стояв автомобіль на дорозі, тобто нам його довелось обходити з дитиною на руках. Ми обходили і потрапили у цей люк. Зісковзнула нога, потрапила у цей люк. Його вже забили, звісно. Вочевидь, зранку приїхали, тому що він ледь тримався на поверхні. Він повністю хитався, він був нестійкий. Потрапила нога, зісковзнула, люк перевернувся. Я впав вниз, люк мені ногу задавив, а дитина вилетіла і впала на землю. Говорить, цей люк багато років у такому стані. Года 3-4. Роки 3-4-5. Ну, років 5 точно. Ну, вони рили тут щось постійно, тут закопували. Ну, тобто постійно він був розболтаний, постійно стирчить. Ну, скільки я пам'ятаю, постійно тут так. Нормального люку ніколи не було. Мати 5-місячної Єви розповідає, як тривав її день. Замечательно. З утра в больницю, в одну, потім во вторую. Чудово. Зранку в одну лікарню, потім в іншу. Зараз в обласну. Ну, дякувати Богу, що вже додому будемо їхати. Її оглянули, подивилися, перевірили, нічого серйозного немає. Ссадина є, пошкодження є на голові, але травми голови ніякої немає. Тобто з цим все гаразд. Будемо з Миколаєвим водоканалом розбиратися, будемо подавати позов до суду, будемо щось робити, тому що я так просто цього не залишу. Мені моя дитина, я його народила не для того, аби потім покалічити. Через якихось уродів, я вибачаюсь, які не до кінця виповнюють свою роботу. Євген вже пройшов обстеження у лікарні. Результати мають сказати згодом. 5-місячну Єву також оглянули лікарі. Її остаточний стан завтра повідомить речник управління охорони здоров'я Юрій Погрянцев. Вчора ввечері, 15 жовтня, чоловік із 5-місячною дитиною за адресою Канська, 22, колишня Артема, провалились у каналізаційний люк. Вже сьогодні співробітники Миколаївводоканалу замінили його о 14:00. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» прокоментували ситуацію. Даний колодязь розташований на зеленій зоні по Океанській, 22, на протилежній стороні під'їзду. Дивлячись по квотам у контакт-центрі, там стихійна стоянка. Автівки ставлять. І через це, скоріш за все, були і наїзди, і провалили люк. Зараз нашими зусиллями був привезений туди сталевий люк і заварений. Сьогодні під час наради з керівниками структурних підрозділів міської ради мер Олександр Сінкевич зобов'язав допомогти родині та виплатити їм фінансову допомогу. Це неприпустимо, щоб це таке відбувалося. Я розумію, що в нас є постійно це крадіжки відбуваються цих люків, постійно їх викрадають. Ми на цьому не напасемося. Проте в будь-якому разі я хочу, щоб що стосовно цього конкретного випадку розібралися, чий то був люк, чому він в такому стані був. І тих, хто до цього належний, був адміністрацією району оштрафований за неналежний стан цього люку і порушений благоустрій.
Далі потрібно розібратися, що там з дитиною, і допомогти, будь ласка, допомогти фінансову допомогу через департамент соцзахисту, розібратися, що там за випадок, допомогти на лікування там чи обстеження дитини. Також Олександр Сінкевич дав доручення всім головам районних адміністрацій виявити аварійні люки, з'ясувати, у кого вони на балансі, та замінити кришки. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поламані лавки та вирвані урни. У одному з миколаївських скверів невідомі вчинили безлад. Подробиці дивіться у матеріалі. Ще вчора на цій лавці відпочивали жителі та гості міста. Але після сьогоднішньої ночі невідомі зробили з нею ось це. І це далеко не єдина лава у сквері, яку спіткала подібна доля. Цю картину сьогодні вранці побачив начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства міської ради Володимир Корчагов. Сьогодні зранку об'їжджаю об'єкти департаменту житлово-комунального господарства, побачив акт вопіючого вандалізму на території бульварної частини вулиці Чкалова. Було зламано біля 8 лавочок та були пошкоджені урни, 4 урни. Чиновник говорить, лавки та урни поставили наприкінці 2017 року. Тепер за бюджетні кошти доведеться все це відновлювати. Орієнтовна вартість зараз підраховується остаточно, але ж майже до 30 тисяч гривнів втрат бюджету. Це з виконанням робіт та з тими матеріалами, які були лавочки, сама стоїмість лавочок. Речниця Національної поліції Світлана Тараненко каже, дізналися цю новину з мас-медіа. Поки жителі Миколаєва та представники департаменту ЖКГ до правоохоронців щодо цього не зверталися. Наразі подія внесена до журналу єдиного обліку. Приймаються заходи поліції щодо встановлення осіб, причетних до вказаного кримінального порушення. Володимир Корчагов розповідає, співробітники департаменту роблять усе можливе, аби відновити поламане майно міста. Відновлювати буде департамент. Вже ми провели перемови з підрядною організацією, яка береться виконати ці роботи. Я маю надію, що до кінця цього тижня вже будуть виконані ці роботи. Також чиновник повідомив, після точного підрахунку збитків звернуться із заявою до поліції. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими декілька пам'ятників. В чому причина, з'ясували наші журналісти. 7 повалених пам'ятників лише в одному секторі на кладовищі. Керівництво комунального підприємства говорить, що це вандалізм і відбувається подібне щороку. Директор комунального підприємства «Миколаївські ритуальні послуги» Михайло Трофанюк каже, подібні випадки – не рідкість. Працівникам кладовища доводиться відновлювати зруйноване. Для того, щоб охороняти 120 гектар, нужен полк. Для того, щоб охороняти 120 гектарів, потрібен полк. Є охорона на вході, звісно, стежимо, звісно, дивимося, але для того, щоб такого роду речі блокувати, у першу чергу треба мати населення з відповідною культурою, яка не дозволить людині, окремо взяті або групі людей, займатися такими речами. Середня вартість пам'ятника на сьогодні у Миколаєві 8 тисяч гривень. Комунальне підприємство частково бере на себе відновлення зруйнованого майна городян. Пам'ятники будуть відновлені. Частково буває, що люди відмовляються від допомоги підприємства, але і підприємствам у тому числі. Представники комунального підприємства зверталися до поліції та писали заяви щодо зруйнованих пам'ятників. Представте собі картину 120 гектарів території кладовища. Уявіть собі картину 120 гектарів території кладовища. Прийшли п'яні юнаки дорогою, поваляли пам'ятники і пішли. Що зробить у цій ситуації поліція? Ми викликаємо її, але поки що ефекту від її виклику немає. Але ми якби і не в претензії до поліції, розуміючи складність завдання. Поліція готова спілкуватись із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно проявів вандалізму на кладовищі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже завтра вранці в цій студії для вас працюватиме моя колега Євгенія Голубова. А я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора.